Сімейна пара привела пса на в'язку до собачого розплідника. Тихо, кажу. Найда, тримайся, зараз буде. Давай, мусимо. Куся, мусимо. Тихо, я сказала. Гавкала. Здрасте. Добрий день. А ми ж за оголошенням з приводу в'язки собак. У вас пес? О, у нас Джек-чемпіон по злучці, да? Ми завдяки його потомству вже надвушку на оболоні насобірали. Та ви що? Чесно вам кажу. У нас просто, знаєте, Джек такий любіобільний, що в нас на оболоні всі собаки на Джека схожі. Навіть деякі коти. Так? Да? Серйозно? Клянусь вам. Он, бачите, в мене юрець трошки хромає. Та бачу. Так це вчора Джек йому мініск вибив. Так хотів уже до справи взятися. Та розумію. Чесно, у нас, знаєте, у нас вдома є навіть такий медведик, на якому Джек тренується. Ага. Так от медведик раніше казав: «Мама! Мама!» А тепер каже: «Фатить!» Все. Зрозуміло. Треба до діла, так? Да. Все, давайте документи. Ага, випускайте вашого Джека до нашої Найди. Як все скінчиться, тоді мене покличте, да, так? Да. Давайте. Дякую. Давай. Ну, Джеку, давай. Давай, покажи клас, а? Хороша. Ні, головне, кажуть, що тварини схожі на своїх господарів, так? Да? Угу. Фігня. Молодець, Джек, молодець. Не то, що некоторі. Ні, ну глянь, зразу до справи взявся, а? Не пішов спочатку в туалет свій організм уговарювати, а зразу взявся до справи. Красавчик, а? Ні, ну глянь. На другий круг іде. А хороше. Давай, Джек, давай. Ні, ну, людоньки, ну, гляньте. Ну, сучка посміхається, а? Ну, головне, сучка посміхається, а не вміє. А я вмію, но не посміхаюсь. Парадокс, да, Юрець? Чуєш, Лорік? А може вона для нього не накрашена симпатично? Не думала, а? І коли Джека спочатку не получилося, вона його не критикувала, розумієш? Вона не ржала з нього. Знаєш, зато він на неї дивиться, а не в сторону. Може, вона для нього по собачим міркам модель? А я ж? Не знаю, може, ти хоч за собачими мірками модель. Що? Ля, ось. Шучу я, що ти втатує. Ну гля. Ну що робить тварюка, а? Ну, ми навіть на нього дивимося, а йому хоч би що. Ні, ну, якби на них дивилася твоя мама, може, в них нічого би не вийшло. А якби б твоя мама почала їм підказувати, то Джек би додому пішов би. Да, я тобі прям серйозно кажу, прям додому пішов. Глянь, захекався. Бач, захекався. А ти мені кажеш, що я швидко заморююсь. Бач, ледве дихає. Да. Так Джек ледве дихає після другого кругу, а не після другого слова. Ларіса, може? А ні, в мене вже все. Ну, глянь, водички лизанула і на третій круг пішло, а? Ну, звісно. Хорош. А ти, до речі, знала, що собаки все в чорно-білому кольорі бачать? Це при чому тут? Це при тому, що якщо б я тебе чорно-білу бачив, а не червоно-бордову через тиск, може, в мене більше бажання би було, не думала б, ні? Чек, а ну быстро кину. Кинув швидко подушку. Джек, собака, ти така! О, бач, всі мужики так роблять. Ага, так то подушка, а не сусідка. Нема різниці? Да, різниця є. Подушка після того тріпати язиком не буде. Ну глянь, водички лизануло і на четвертий круг пішло. Ну як так? Може, тому що вони тільки 3 хвилини як знайомі. А? Лише 3 хвилини. Ну, подивись, атмосфера яка, подивись. Оказується, цим можна займатися при світлі. І штори не задьоргувати можна. Ба? І диви, вони в ошейниках. Диви. Можна, оказується, експериментувати, а? Експериментувати. Атмосфери комусь не вистачає. Да. Тому що Джек на розслабоні.
Тому що чоловік знає, що після цього його дітей продадуть і на ці гроші йому м'ячик куплять. Якщо в мене так було, я б теж на розслабоні був би. Чуєш? А може давай ми будемо дітей своїх продавати, а? Шучу, що ти стартуєш? І взагалі, що ти оце надумала, що я типа в сексі гірше за собаку? Та ні. Що тільки в сексі? Ти і в житті гірше за собаку. В смислі? А в прямому, Юра. Собака не приходить о 5 ранку додому, п'янюча, з другими п'яними собаками за гітарою. Собака не лазить в одних трусах по квартирі, коли в мене зум-конференція. Собаки, Юра, коли кажеш «нельзя», вона знає, що «нельзя», вона починає скавлить «Боже, дай ще 50 грам в якості свята». І саме головне, Юра, собака ночує в будці, бо це її дім, а не тому, що додому не дійшла. Хорошо, якщо ти мене порівнюєш, я теж тебе буду порівнювати з собакою. З ким? От давайся, знайдою. Між прочим, я скоріше б знайдою жив би. Серйозно? Да. Знаєш чому? Інтересно. Тому що найді не треба шубу покупати. На відміну від тебе, вона вже в ній народилася. Понимаєш? І прикол. Найда просинається зранку вже красива. Да. І якщо найда і їсть свої какулі, то перед цим вона їх не готує і не заставляє інших їсти. Знаєш? Понимаєш? Що? Добре, що? Це, ух, йох, оце ви найду розмотали. Тоді ходимо, розплатимося. Давайте, давайте. Давайте. Сидіть! Не командуй. Ух, нічого себе, блін, Джек. Ну-ка, як ти це робиш? Ага. Ага, понял. Ага. Блин, а як ти так? А як його? Блин. Ага. Блин, а я так не достану. Я просто Джека вчу, як треба робити. А, ну тоді зрозуміло. Так, ну, на цьому все, так? Да. Побачимось наступного тижня, так би мовити, закріпити цей результат. Ні, наступного тижня не вийде. Чому? У Джека операція по видаленню шурундулів. Яка операція? Отак, щоб знав, як мене підставлять. Слухайте, ми розберемося. Давайте самі, я... Юрочка, до побачення. Ми з Джеком розберемося. Ти ще червоно-бордова. Ти мені вдома покажеш, що ти там записав. Конечно, оце що случилось, так?